от ремисло, два відра. Так просто не так не понесеш, це треба знати, як нести ці відра, щоб воду не розхлюпати. Староста села Мезенівка, що на Краснопільщині, Микола Гавенко розповідає про сільський музей. Розташований він у приміщенні місцевого клубу. Раніше, говорить чоловік, це була контора Мезенівського цукрового заводу. Історія цього підприємства почалася всередині 19 століття. Нині від будівлі комбінату залишилися руїни. Колишня ж контора збереглася. Вона також пустувала, ліквідатор не тронув її. Тут колись була каса, а зараз, як бачите, назвати як невеличкий музей. Створювали музей, каже Микола Гавенко, 10 років тому всім селом. Люди самі приносили старовинні речі, інструменти, предмети інтер'єру. Оздобили виставкову кімнату по типу української хатинки. Всередині є люлька, скрині, глечики, знаряддя праці. Серпи, дивіться, які серпами жали в кулі звозили до клуні. І тоді вже, коли починалася зима, коли вже роботи сезонні закінчувалися, і приходили молотити. Нині в музеї майже 200 речей. Деяким, говорить чоловік, близько 100 років. Як, наприклад, різьбленому дерев'яному столу. Він зберігся з часів розквіту Мезенівського цукрового виробництва. Старі люди казали так, що німця вигнали в 43-му, а в 44-му вже завод цукор дав. І от за рік відремонтували. До директорів 7, було. От, сиділи за цим столом. Вирішували долі людей. Експонатів до початку повномасштабної війни в музеї було більше, згадує староста. Дещо довелося евакуювати в перші дні вторгнення, щоб, говорить, не розграбували російські мародери. Коли в кінці лютого йшли колони, буквально 80-70 метрів від приміщення клубу, в сторону Тростенця, то дівчата-працівниці, значить, всі цінні експонати через ті вікна викидають усе туди, а там приймають і по хатах ховають. Після закінчення війни речі мають повернутися до виставкової кімнати. Перемогу ж, ділиться планами Микола Гавенко, святкуватимуть так само, як і створювали музей всім селом. У нас є чан ще такий здоровий. І на День села завжди на стадіоні це ми варимо там на всіх, на наших жителів, на гостей. І як тільки перемога, зразу на стадіоні варимо куліш або уху. Діана Крахматова, Євген Абрасімов. Суспільне новини. Сумщина.